Щодня сотні вантажівок руйнують їхнє місто. Жителі Берестечка на Волині в розпачі. Фури, що везуть на завод цукрові буряки з полів, за 5 місяців розбили дороги вщент. Іншого шляху, ніж через Берестечко, до підприємства немає, тож люди просять, бодай, не вантажити буряк понад норму. Напередодні навіть блокували рух автомобілів. Чи допомогло це розв'язати проблему, Катерина Курбанова знає. Такими глибокими вибоїнами вкрита вся дорога в Берестечку. На асфальті немає вцілілого шматочка. Місцеві обурюються. Такого жахіття їм наробили вантажівки, які вже 5-й місяць везуть через їхнє місто тонни буряків на цукровий завод. Цілі вагони буряка. І їде 4, 5 і 6 машин. І то не тільки в день, а то і в день, і ніч. Круглосуточно. Груз великий. А ті дороги не розраховані на такий груз. А там не менше 40 тонн на кожній машині. Люди порахували, що за день через їхнє місто може прийти до сотні вантажівок. Через інтенсивний рух габаритного транспорту вщент набитого буряками тріщать хати, а всередині все дрижить – меблі та посуд. Тріщини, бачите, не так давно він тільки заліплював, і воно вже знову іде. Ми добиваємося, щоб був ремонт доріг, щоб стояла вага, щоб не пускали, перевіряли, щоб був якийсь контроль. Та чекати людям набридло, і вони самі взялися навести порядок у місті. Просто перекрили рух вантажівкам. Хтось повинен відповідати за це, що робиться тут на дорогах. І це не тільки в нас проблема, це по всій Україні в нас така проблема, що немає ніякого оцього відповідальної людини. Водії обурені, хоча й визнають, буряку везуть понад норму, інакше не зароблять. Та на дорожній знак, де вказана максимальна вага вантажу, вони не зважають. Вони ж не знають, які ми податки платимо в державу, а де власть, куди дівають податки. Підприємців багато. Я за півроку 56 тисяч за 2 машини заплатив податку. Де? Не бачу. Нам великі гроші не хочуть розцінки підняти. Ми мусимо вести перегруз. Якщо ми будемо вести 24 тонни, нам буде якраз солярка і податок виходити. Іншої дороги до цукрового заводу в Мар'янівці немає. Та з городянами керівництво заводу спілкуватися не хоче. Міський голова бачить один вихід. Це адський рух, це зрозуміло. Тільки одна єдине прохання. Вага повинна відповідати нормі, отак як в нас там в'їзний знак стоїть 24. І плюс вони повинні йти якимось відповідно, якийсь нормальний рух, а не так, що вони йдуть по 5-6 в ряд. Зустрітися з керівництвом цукрового заводу не вдалося. До людей так ніхто і не приїхав. Прогнорували і нас. Тим часом перед підприємством вишикувались десятки вантажівок з буряком. Возитимуть його щонайменше ще 2 тижні. Вантажівки проривалися через місто аж до пізнього вечора. На цьому відео, яке зняли жителі Берестечка, видно, люди стримують рух ваговозів. Та зрештою домовитися таки вдалося. Транспорт вантажитимуть менше. Якщо ж слова не дотримають, городяни знову вийдуть на протест. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV».